Недостатнє охоплення тестуванням та лікуванням – найсерйозніша проблема боротьби з вірусними гепатитами, що необхідно ліквідувати до 2030 року для досягнення глобальних масштабах елімінації гепатиту. Вірусні гепатити мають досить довгий інкубаційний період. Людина може не здогадуватись, що вже є інфікованою, та поширювати збудника. Симптоми проявляються лише на пізніх стадіях захворювання. Існує безліч вірусних гепатитів, але найбільш небезпечнішими з них являється гепатит Б і С, якими щодня інфікується небагато, немало, майже 8 тисяч осіб. 90% людей навіть не знають, що хворіють на гепатит, ще й переносять інфекцію. 96% смертей в Україні внаслідок вірусних гепатитів, пов'язані з формами Б і С. Тому лікарі наполягають раз на рік протестуватися. Це безкоштовно можна зробити у рамках державної програми медичних гарантій у свого сімейного лікаря у будь-якій амбулаторії. Важлива і профілактика. Необхідно також пам'ятати про вакцинацію від гепатиту Б, яку проводять дітям ще у пологовому будинку, а потім у перший рік життя. За 6 місяців 2024 року у пологових відділеннях народилося 4144 дітей. З них лише 2286 отримали першу дозу вакцини. Це тільки 55%. А необхідно прийняти 3 дози вакцини. Наразі ними охоплено 40%. До 100 випадків вперше виявлених гострих та хронічних форм гепатитів щороку у краї. За 6 місяців 2024 року 16 випадків гострого гепатиту Б. Трохи нижче, ніж минулоріч. Серед них 3 дітей, які не щеплені. Вперше виявлених гепатитів С – 10 випадків минулоріч, 7 – одна дитина. Загалом 60 вперше виявлених хронічних гепатитів, усі серед дорослих – це менше на 18%, ніж минулого року. Серед хронічних гепатитів переважає гепатит С. Виявлено 39 випадків серед дорослих. Показник захворюваності 3,2 на 100 тисяч населення, і він збільшився на 15% порівняно з минулим роком, коли було 34 випадки. Кількість виявлених випадків хронічного гепатиту Б дещо зменшилася із минулим роком і становить 1,6 на 100 тисяч населення. Для Закарпаття найбільш характерні спалахи та підвищення сезонного рівня захворюваності саме гепатиту А або ж Боткіна. Гепатити А і Е мають фекально-оральний механізм передачі, типу як кишкові інфекції, і мають доброякісний перебіг. Вакцина від гепатиту А рекомендована, не входить до календаря щеплень. А от від гепатиту Б з більш складними і негативними наслідками для здоров'я вакцинація обов'язкова. Від гепатиту С вакцини не існує, тому кілька порад, аби уникнути хвороби. Пити кипячену воду, вживати якісні продукти харчування, не пити з відкритих джерел, використовувати для миття посуду овочів, фруктів, ягод, зелені, безпечну питну воду, сурово дотримуватись правил особистої гігієни, тобто користуватися засобами разового призначення, шприци, голки, крапельні системи, гінекологічні оглядові дзеркала, а також своїми засобами гігієни, також сугубо індивідуального призначення, зубні щітки, леза для гоління, контактні лінзи тощо. Робити косметологічні процедури в професійних салонах, завжди перевіряти умови стерилізації інструментів, і якщо є можливість, користуватися одноразовими інструментами. Наразі на обліку у краю 1123 хворих на вірусні гепатити, з них половина з гепатитом С, третина з гепатитом Б. Специфічне лікування отримують 460 пацієнтів. За півроку 2024 року проліковано 132 хворих. За останні 2 роки кількість пролікованих збільшилася через потік ВПО та військових. З 2015 по 2024 рік специфічне лікування за кошти державного бюджету отримали 1439 хворих. Із них хронічні вірусні гепатити – 905 хворих, проліковано різними схемами. І, зокрема, хочу відмітити, що тільки у 2023 році було проліковано 330 хворих безкоштовно із вірусним гепатитом С. Якщо ми говоримо за вірусний гепатит Б, то проліковано 534 хворих різними схемами. Хочу сказати, що
5 із них було проліковано у 23-му році. 35 тисяч швидких тестів отримали Закарпаття. У всіх закладах можна протестуватись безкоштовно у сімейного лікаря. До того оголосили тиждень імунізації на Закарпатті. Будуть функціонувати пункти тестування. Можна скористатися нагодою і безкоштовно перевіритися заради своєї безпеки. Адреси локації можна дізнатися на офіційному сайті Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.